Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. У студії працює Влад Сукальський. Та Мирослава Мокович. І сьогодні ми будемо говорити про творчість. Ну і саме ми будемо говорити про хетмайда. Будемо говорити про те, що є на Тернопільщині така талановита, так жінка, яка от вміє робити власноруч ось такі прикраси і ось такі засоби саме для одягу. Друзі, в нас Олександра Луканюк, дизайнер одягу та аксесуарів у прямому ефірі «Файний ранок» із своєю донькою Полінкою. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, перш за все, розкажіть про те, як ви розпочали свою діяльність, що чи хто надихнуло, наштовхнуло вас на це? Ну, ви знаєте, напевно, скільки себе пам'ятаю, відтоді вишиваю. Угу. Ось, ну, у нас так традиційно в сім'ї склалося, що от кожна дівчина, кожна жінка має вміти вишивати. Ну, там, собі посах, потім одяг, потім далі чоловікові сорочку. Угу. Ось, але це було більш традиційно, це була вишивка ручна, хрестиком, гладдю, ось. Ну і вишивка була завжди поруч, скажімо так. Навіть незважаючи на те, що я працювала вихователем, бо я по спеціальності вчитель, далі життя трошечки помінялося, то різні професії спробувала, і навіть був період, коли працювала в Москві, але вишивка всюди була поруч. І так склалося життя, не знаю, у більшості жінок, коли вони йдуть в декрет, на відпустку, в декрет, щось, крім народження дитини, народжується ще щось. Після першого декрету кардинально змінила вид діяльності, після другого, після народження донечки, я відчула, що я все ж таки хочу продовжувати творити, хочу вишивати, хочу розвиватись в цьому напрямку. І ви знаєте, почала більше вишивати тоді руками, але, як то кажуть, технологічний процес не стоїть на місці. Я побачила, що і техніка вишиває. Це для мене було як восьме чудо світу. Як це так? Як це може вишивати не людина, не руками, а якось по-іншому? Ну і це стало таким поштовхом придбати вишивальну машинку. Там тиждень я до неї так боялась підійти, щоб вона мене часом там щось не так не зробити. Ось, але це вже більше 5 років, я займаюся, спочатку було знову ж таки традиційна вишивка, там хрестик, гладь, колодочки, як руками, так і машинкою. І одного разу я зустрілася з такою технікою, як рішельє. Угу. І коли я побачила, це було для мене щось нове, щось незвичне, і я вирішила спробувати. Я попробувала, і воно мене захопило, і вже десь роки два я удосконалююсь, пробую, експериментую з тканинами, з кольорами. І от на сьогоднішній день основним напрямком вишивці я вибрала рішельє. І оздоблюю ним одяг, аксесуари, ось маленьку частинку взяла з собою, щоб вам продемонструвати. Ну і воно настільки захопило, що я вже себе без нього не уявляю. Ось ви маєте педагогічну освіту, так я зрозуміла. Дизайнерської не маєте, так? Ні. А де ви вчилися, де ви черпали ці знання? Ну, паралельно, крім того, що я, як то кажуть, самоучка в цьому, бо не було, коли я починала, не було таких курсів, не було посібників. Вчителі, які будуть. Так, так, угу. Так. І це все було, як то кажуть, методом проб і помилок. Але десь більше року назад я зустріла в інтернеті інформацію, що є курси, я їх пройшла, дещо вже з того, що там на курсах розповідали, я знала, але й багато почерпнула. Це, можна сказати, більше саморозвиток ось такого плану. До творчості, до таких задатків художніх, я думаю, це передалось по спадковості. У мене тато вчитель малювання, креслення і трудового навчання, тобто десь в крові генетично воно заклалось. Так, звичайно, я мрію отримати таке освіту, щоб мати документ, що я є дизайнер, там не тільки от, тому, що мені це подобається і тому,
що мені це вдається. На такому вже професійному рівні? Так, так. Ми бачимо, що у вас дуже такий асортимент різноманітний, так, от сумки, є от блузки. Але от таке важливе питання дуже, просто в плані цікавить наших глядачів найбільше. Де це можна купити? Чи можна це купити? Чи це продається? От, так, звичайно, це можна купити. У мене є в Тернополі, я відкрила студію, Рішельє студіо, так і називається. Знаходиться на вулиці Коновальця, 4. З радістю виконую замовлення, або якщо підійде з наявного асортименту товар. Я дуже тішуся. Я, ви знаєте, коли замовляють в подарунок, це якесь особливе замовлення для мене. Так, звичайно, кожне замовлення є особливим, але коли людина замовляє в подарунок, це, знаєте, прояв поваги, любові до когось через мій виріб. Ну, не знаю, чомусь це для мене особливі замовлення. От, тому з радістю приходьте, є багато варіантів, можна як одяг оздоблювати вишивкою Рішельє, так само я почала експериментувати на еко-сумках. Кажуть, що еко – це зараз модно, але ви знаєте, я підтримую ту моду, яка є корисною. Ну, на мій погляд, еко-напрямки, хто би що не робив, там це зберігає нашу планету, і ми зможемо довше, якісніше прожити на ній. Тому я взяла так само сумки, які є замінниками тих самих поліетиленових пакетів, які дуже шкідливі. Ось, і нещодавно в Інстаграмі, коли моя сторіночка набрала 1000 підписників, це для мене було дуже таке знакова подія, я вирішила провести розіграш, і отут якраз є ось ця сумочка, яка брала участь, це навіть не розіграш, а... Її ще ніхто не отримав. Справа в тому, що є вже власниця, тільки ага. Я ще з нею не зустрілася. Я зрозумів, Вівай нещодавно так проводився. Я хочу уточнити, це не був розіграш. Це ага. був благодійний аукціон. І за виручені гроші я хочу придбати, ну не знаю, скільки вийде, одне дерево, два, три чи п'ять. За виручені гроші придбати дерева і їх посадити. І таким клас. Чином, по-перше, перший момент, що буде екосумка, берегти, економити довкілля, не забруднювати. Другий момент цього аукціону, що посадивши дерева, вони теж будуть очищувати нашу планету. Ось, бо тому що в мене є діти, ще в них будуть діти, і я хочу, щоб вони жили здорові. Класно, класна ініціатива. Я ще хотіла запитати про ось цей процес від хобі до якогось уже власне бізнесу, так? Тому що дуже багато тернополян, взагалі українців, переконані, що хобі повинно залишатися просто хобі, не можна його перетворити в бізнес, в якусь прибуткову справу, а ви переконаєте в протилежному. Розкажіть, як відбувався Дивіться, справа в тому, що як у мене відбувалося, я вам зараз розповім тільки от про хобі. Навіть займаючись улюбленою справою, я відчуваю потребу в хобі. На сьогоднішній день у мене немає такого конкретного хобі, але відчуваю, що хочу малювати. І я вже намалювала одного разу картину, і я хочу ще, і вже от планую. Планується в мене в студії так само. Там буде знайома проводити, це ага. для такого тісного кола, але просто, ви знаєте, коли є запит, то приходить і відповідь. Від хобі до бізнесу у мене цей процес був цікавим, напевно, як і в більшості творчих людей, тому що до початку от прийняття такого серйозного рішення, що я буду займатися тільки своєю справою, я працювала в компанії по продажу будівельних матеріалів. Коли говорю, що я продавала цемент, фарбу, і на мене так дивляться, кажуть, серйозно. Ось. І стояло питання, коли закінчувався декрет,
або виходити на роботу і забувати про творчість, тому що це займало, та робота займала не просто 24 години в добу, а і 7 днів на тиждень. Тобто клієнт міг подзвонити, якщо їде вагон з цементом, там, міг подзвонити в будь-який час доби і треба бути на зв'язку. Ось. І це було складне рішення для мене. Тому що, як би там не було, це була стабільна робота, стабільний дохід. Ну, звичайно, як на будь-якій роботі, свої плюси, свої мінуси, але це робота. Ось, і дякуючи друзям, дякуючи їхній підтримці, я ризикнула, так, я спробувала, і я задоволена, Нелегка справа починати свій бізнес. Можливо, якщо б було більше фінансове, якась підтримка, підґрунтя, от, то тоді, можливо, було б простіше. Але в творчих людей їм треба все і зразу, і багато, і хочеться спробувати різне, і от, як я казала, експериментую, ну, а для експериментів, відповідно, потрібно мати з чим експериментувати. От, тому можна заробляти, можна свого хобі робити прибуткову справу, але, як на мене, це повинно робити з любов'ю в першу чергу. Любити те, що ти робиш. Бо тому, що коли ти робиш це на силу, коли ти робиш через мус, бо так треба, ну, мені здається, це не виходить. А де шукали перших клієнтів? Хто вони були? Ой, серед, це, певно, кола друзів, так? Це було, ну, коли вишивала тільки ручну вишивку, то це було, в більшості робила на подарунки, там, для себе, для рідних. Довший період часу всі були у вишиванках тільки я, як то кажуть, сапожник без сапог. Ось. І от знайомі кажуть, ну, в тебе це получається. Чесно скажу, мені здавалося, що я вишиваю, і всі жінки... Це щось так примітивно, так? Так, і що всі жінки, вони це роблять, і це без проблем сісти, вишити собі, ну, ну в чому проблема там? Ось, але коли почали давати запит, почали казати «виший мені», я зрозуміла, що не всі, по-перше, не всі люблять, не всім це підходить, і це нормально. І це нормально, тому що не всі можуть бути вчителями, не всі можуть бути хірургами, юристами, так само не всі можуть вишивати. Ось, і, ну, крім друзів, коли вже купила вишивальну машинку, така була ситуація, звичайно, і страх, ну, от де я буду реалізовувати. На той момент були однокласники. Там створила сторіночку робочу і, крім цього, знайшла замовницю на ринку. Ну, я пішла, я спиталася, попиталася в кількох точках, багато хто відмовив, а одна погодилась. І це, ми з нею співпрацювали до одного моменту. Такий був, ну, цікавий, я вдячна тому моменту, тому що він мені показав, що я набагато цінніша і цінніші мої роботи. Тому що коли я прийшла до неї в черговий раз, висить блузочка, яку вона у мене замовила, і підходить жіночка і питає вартість. І така пауза кілька секундочок, і вона називає вартість в два рази більшу, ніж то, що вона мені оплатила. Ну, я, звичайно, розумію, вона мені заплатила ту ціну, яку я назвала, все гаразд, там. От, але це мене наштовхнуло на те, якщо вона пропонує мою річ дорожче, значить, і я можу так, значить, люди готові за, дарувати, так, готові за унікальні речі, тому що я вже тоді... Ручної роботи. Так, я вже тоді старалася робити, щоб воно відрізнялося від інших, тому що вишивки дуже багато і різної. Ось, і це таким було поштовхом для саморозвитку, таким, я кажу, я в житті кожній ситуації вдячна, як хорошій, так і не дуже. Вона нас вчить, вона дає чарівного ускорителя. Ось, тому так, і з того часу я більше почала працювати в інтернеті,
І помаленьку почали люди передавати один одному. Дуже багато на сьогоднішній день звертається: мені вас порадили. Це тішить, це надихає, це дає зрозуміти те, що я роблю, потрібне, людям подобається, і я їм допомагаю в вирішенні якогось питання, тобто подарунка, одягу на якісь свята і тому подібне. Ви дуже творча особистість, і мені дуже сподобалися ваші слова, потрібно робити те, от, що я люблю, а так зробити із хобі ось таку роботу, високооплачуване хобі у вас, і це дуже класно, я бажаю всім глядачам високооплачуваного хобі. В нас в гостях Олександра Луканюк і Полінка. Так, дякую за справді мотиваційний спіч. Я думаю, багато наших телеглядачів зараз захопилися вашою діяльністю і хочуть спробувати також реалізувати себе.